Поділля є головний символ життя України – калина. Символом Західної України є нарцисський мальва. Мальва – це символ батьківщини, любові до рідного краю. Символом Східної України є маки. Вони символізують пам'ять про загиблих воїнів, які захищали нашу країну. А також вони є символом краси та молодості, їх скороминучості. Сонячник є символом підземної людини. Він символізує сонце, рослини, життя. Символом Східної України є волошки, які символізують молодість, дівочу красу та ніч. Є сусід, вона крита, найрідніша нам усіх. То прекрасна Україна, нашого народу дій. Доброго дня, шановні гості! Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб підсумувати нашу роботу і для того, щоб презентувати вам наше творіння, нашу квіткову карту України. Учні 3-х, 7-х та 11-х класів завчасно отримали своє завдання для того, щоб створити свої етнографічні регіони. Запрошуємо наші команди. Учасники команд в своїх роботах відтворили цю красу і цю прекрасну, таку гарну квіткову карту вони створили. Я вам дуже дякую, команди, за цю гарну роботу, за ваші уваги, виступ команди. Там, де лани зелені, там, де казкові плени, я привожусь до тебе, рідна моя земля. Україна, в зорі твої сині, даш на ти безпечія твоя. Твоя люба, рідна батьківщино, Україна, ти моя земля. Танок від команди «Західна Україна». Привітаємо! Часточку своєї душі, часточку своєї любові. І мені здається, що саме такими
роботами, що саме такими вчинками ми повинні говорити про те, що ми справді любимо Україну, що ми справді патріоти нашої України. Тож славімо Україну нашу! Слава Україні! Героям слава!